Декілька років тому вже був розроблений історико-етнографічний пішохідний маршрут «Шлях Пинті», і з'єднував він два населені пункти – село Велятино у Хустському районі та Новоселицю Виноградівського. До обох опришок мав безпосереднє відношення. Кажуть, що у лісах Новоселиці він знайшов притулок після того, як зазнав переслідувань з боку австрійської влади. А Велятино взагалі отримало свою назву від його прізвиська. Ми зв'язалися з хуською стороною, зокрема з Велятином. Є легенда, що навіть назва Велятина походить від Пинтя Велет, а у них також багато чого зв'язано з Пинтом. Є і джерело його, і декілька пам'ятників. Тому ми вирішили об'єднати, бо це така спільна історія для наших двох районів. Маршрут розпочинається з Новоселиці. Там туристів ознайомлять з експонатами етнографічного музею та розкажуть про дерев'яну Успенську церкву, окрасу села, із якою пов'язана легенда про Пинтю, а конкретно його топірець. Старожили говорять, що є, він схований у нас тут десь біля церкви. Но точно, де він ся знаходить, ніхто не знає. Для більшої популяризації та успіху проєкту планують комплекс заходів. А задля більшої підтримки і кращої зосередженості на маршруті, цей рік у туризмі Виноградівщини оголошено роком Пинті. Починаючи від конференцій, якихось велопробігів, звичайно, фестивалів Пинті, якось це об'єднати і робити їх більш систематично, цілісно і разом, як я вже казала, два райони разом. Не вони окремо проводять свої заходи, а ми окремо, а об'єднати. Тепер на порядку денному спорудження гірської дороги, яка б дала змогу розвивати не лише пішохідний маршрут, а й авто. Звичайно, асфальтувати її не планують. Мова йде про лісовий шлях, по якому можна проїхати поза шляховиком. Зараз повинні спеціалісти прорахувати, чи технологічно можливо, чи прорахувати потік туристів, який йшов би, чи воно буде взагалі дуже корисно і економічно в тому числі. Ну і далі фінансово прорахувати, що воно обійдеться. Досвід, практика з'єднання двох районів є. От Тячівський район і Міжгірський, Колочаву з'єднали, нещодавно відкрили дорогу і фестивалі зробили. Дорога, окрім всього іншого, дозволить мало не в 5 разів скоротити відстань між Велятином та Новоселицею. Тим більше, що колись нею активно користувалися. Чи реалізують цей безумовно цікавий проект, невідомо. Однак, як зазначають спеціалісти, розвивати у цьому регіоні промисловість не вийде. А от для туризму є всі умови.